497, 498, 499, 500. І ще накидай. Зараз. Ти у формі, Ніку? Червоний наближається. Вітаю, дами. Чого такі схвильовані? Ну, звісно, ваш любчик тут. Годі. Хто з червоним? Усі сюди! Хтось викрав Ніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у мені. Він найкращий шукач у світі. Чувак-легенда. Нащо я вам здався? Учора ввечері Червоного, також відомого як Святий Миколай, силоміць вивезли з Північного полюса. Ви кажете, Санта-Клауса бандюки забрали? Гарсія! Що за хрінь? Не довіряйте йому, він у списку. Це ви про... Так, він існує. СН-4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні 4 в списку неслухів? На рівні 4? В списку неслухів? О, то тобі весело? Ти допоможеш знайти Ніка. Вороши булками. Хапай тачку. Нащо? А фігурки диво жінки у вас немає часом? Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним. Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в Крампус-ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Я не виключаю того, що Різдву кінець. Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту. У нас сніговик! Це було огидно і ефектно. Вражає. Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці? Так, там, де й було.